оце отаким методом потихеньку, бо більше не можна, бо треба йти опять до сусідів. Людмила Старова – мешканка будинку по вулиці Чорновола. Розповідає, воду економить, її набирає у сусідки. В квартирі, додає, ходить одягнена, бо має індивідуальне опалення. А оскільки, каже, тиску холодної води немає, то й батареї холодні. Я опалююсь масляною батареєю всі оці вихідні. У діта, як на вулиці, без води, без салату олів'є, без шуби, без всіх оцих приготувань новогодніх. Без холодної води досі 12 квартир, розповіла Людмила Старова. Жінка говорить, будинку понад 60 років і за цей час труби холодного водопостачання не міняли. Капітального ремонту тут не було жодного разу. Холодна вода в цьому будинку зникла 30 грудня, розповідає його мешканка Анна Гузі. Каже, вона саме розпочала готувати страви до новорічного столу. Помітила, що напір холодної води у крані зменшується. До 10-ї години вже зовсім пропала вже напор води. І я почала чути, що якийсь проходить десь звук, наче булькає вода, тільки вона булькає десь під полом. Порив стався ось у цьому колодязі на кухні, показує Анна. Одразу, каже, викликала аварійну службу управлінської компанії «Нова якість». Вона обслуговує будинок. Ми сказали, 31-го вони до нас приїдуть, води немає, вода перекрита. Десь до 3-ї години намагалися його хоча б перекрити, щоб запоставити там якийсь вони кран, заглушку поставили якусь, щоб можна було запустити наш стояк. Тобто це виходить в нами 4 квартири і перший під'їзд. Ті, в кого є вода, діляться нею із сусідами, додає Анна. Та чекати більше не можуть, говорить мешканка будинку Світлана Мартиненко. Ми прийшли час назад, подивилися, кажуть, ну ще 4 дні без води ще буде. Та кажуть, а ви що, кажу, ми ж вже скільки просиділи, вже ж і так скільки без води. То не знаю, це ж пішли сварщика шукати, оце буде з півдня сварщика шукати. Начальник дільниці компанії «Нова якість» розповів, доступу до труб не було, тому не могли відновити водопостачання раніше. Будинок має безпідвальний тип, тобто всі труби йдуть в лотках. Складність була виконання даної роботи в тому, що добратися до цих труб без самого мешканця просто нереально. Нами було перекрито 1/4 будинку, тобто ми в 17-й квартирі встановили кран для перекриття тої ділянки, де відбувся виток, щоб дати людям водичку. Холодна вода у кранах мешканців будинку має з'явитися завтра, додав Олександр Половинка. Ми по максимуму кинемо всі свої сили на дану проблему і зробимо людям водичку. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.